Сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Наші школи», в якій будемо показувати репортажі з наших українських шкіл. Школа імені Тсіопа Палієв підготувала композицію до 150-ліття з дня народження Лесі Українки, яка називається «Я маю в серці те, що не вмирає». Давайте подивимося! Всі впізнали відому мелодію Бетховена. Але не про його генію я хочу розпочати свою розповідь сьогодні. Та навіть не про великого Шопена чи Шуберта, а про велику генеральну поетесу нашої нації Лесі Українку. Що спільного скажете ви з іменами великих композиторів і талановитої поетеси? А спільним є те, що це не лише її улюблені композитори, а саме вона, Лариса Косач, наша геніальна Леся, могла б стати для нас і усього світу великим композитором. Незабаром ми святкуваємо 150 років дня народження поетеси, та сьогодні ми складаємо усе, ким була, і залишається для нас ця геніальна жінка. А ще більше – згадаємо про те, що робить її схожими на кожного з нас. Розповімо про маловідомі факти її життя, про її страждання і нещасливе кохання та її велику любов до життя. Доля розпорядилась так, що нагородила Лесю дивовижними здібностями і водночас змусила виборювати життя в щоденних муках і стражданнях. Під час свята Водохреща вона впала в ополонку, в крижану воду. Наслідок не забарився. Спочатку боліла нога, а потім рука. Діагноз – туберкульоз кісток. Лесі було навсього 10 років. У 10-річному віці після операції видалення вражених хвороб кісток її обидві руки та одну ногу зафіксували у гіпс. Вільною залишилася ще одна нога, пальцями ступні, якою вона навчилася грати на фортепіано. Хвороба та скалічена хірургією рука позбавила Лесю можливості стати піаністкою, а тим часом вона сказала: «Мені інколи здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки було, що природа мені утяла кепський жарт. Розставання з фортепіано було цілою драмою для дитиною такої вразливої душі, як Леся». «Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою я звикла ділитися журбою, повідати думки веселі і сумні. Розстаємося надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній любий друже мій». Наступні роки стали літами великих лесиних страждань. Хвороба прогресувала, вражила суглоби. Леся Українка постійно подорожувала в далекі і теплі краї, лікуючи хворобу. Та вона ніколи не стогнала і не плакала. «Щоб не плакати, я сміялась», вона напише у своєму вірші. З гордим розпачем переборювала поетеса фізичні болі. «Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. Так, я буду крізь лози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні». У
Ви щойно побачили уривок з чудового анімаційного фільму «Мавка». Головна героїня Мавка – лісова дівчина, неповторний образ Лесі Українки. Один з найпоетичніших і найглибших образів світової літератури. Образи казок, повір'їв, переказів увійшли в духовний світ Лесі Українки ще з дитинства. Саме цей світ відтворила поетеса у драмі «Феєрія. Лісова пісня». Вершиною поетичного генію Лесі Українки є драма «Феєрія. Лісова пісня». За її словами, за 10-12 днів вона створила чудовий сплав, де краса недоторканої природи, дивний світ наївної народної міфології протистоять людській убогості і безкрилості. Сила лісової пісні в тому, що в ній злилася в одне ніжна мелодія поетичного слова і надія, що доброта і щирість можуть стати порятунком для людського духу. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню, дзвінку і голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Лукаш – лагідний, щирий хлопець, але він не розуміє значення того, що надає його життю зустріч з надзвичайним коханням. Негативні риси його, нерішучість, неготовність до боротьби за своє почуття перемагають. Лукаш зраджує кохання. Мавка щире і чисте сотворіння прощає невірного і слабкого коханого. Надією на життя лунає серед зими весняна пісня Лукашевої сопілки. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, і я поколишуся. Здається, вона народилася для щастя, адже Бог дав їй стільки талантів. Але життєвий шлях виявився важким, тернистим, переповненим фізичного болю, душевних мук і нещасливого кохання. Сергій Мержинський – справжнє велике кохання Лесі Українки. Сергій був дуже освіченою і цікавою людиною, але до Лесі Українки розділяв лише міцну дружбу. На жаль, доля відміряла Сергію дуже короткий вік. 4 рази за останній рік його життя вона, перемагаючи власний біль, їздила опікуватись чоловіком, що був приречений на смерть. Сергій Мержицький помер на руках Лесі Українки. В той час вона пише одну із найсильніших своїх драм – «Одержима». Втрата дорогої людини нестерпним тягарем звалилася на плечі Лесі Українки. Тяжко і довго вона сумувала, але не похилилася, не піддалася розпуці. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Вона ожило, усе захомоніло, зелений шум, весела я луна, співала все, сміялась і приніла, а я лежала хворою.
моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Називають генієм або індиго. Вона могла б стати прекрасною піаністкою і композитором. Леся Українка – одна з найосвіченіших особистостей свого часу. Творчість Лесі Українки настільки багатогранна і плідна, що іноді навіть не віриться, що зніснитися вона могла пером жінки, яка прожила лише 42 роки. У спадок майбутнім поколінням поетеса передала велику мудрість справжньої любові до України, яку вона пронесла через усе своє життя. В своєму пристрасному серці вона пронесла палку любов до свого знедоленого народу до України. Прийде весна, а вона обов'язково прийде. Прийде вона і вдалеку від Лесіної України, в Канаду, у місто Торонто. Прийдімо й ми до пам'ятника Лесі, українці, адже нам пощастило мати символ у бронзі, котрий увіковічив пам'ять про цю особливу людину в одному з парків в Торонто, у Гай-парку. Прийдімо і вклонімося великій українській жінці, котра завжди буде з нами, бо вона залишила нам свій заповіт сили і незламності людського духа. Як казала сама поетеса, ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Велика подяка учительці Наталі Мойсеєв за організацію цього проєкту.